Відновили воду та електропостачання в будинку, в який 18 жовтня влучила російська ракета. Про це розповів начальник обласної військової адміністрації Юрій Малашко. За його словами, у зруйнованих квартирах розібрали завали. Їхні мешканці мали змогу забрати вцілілі речі. Нині пошкоджену частину будинку готують до консервації. Вже переговорили з міжнародними організаціями щодо надання допомоги саме мешканцям будинку, це будівельні матеріали і вікна, все, що там необхідно. Міська влада пообіцяла, як завжди, будуть виплачувати по 10, здається, тисяч гривень до часу, поки не буде відновлене житло на те, щоб винаймати таке житло. Було надано доручення до міського комітету Запорізької міської ради зробити технічне обстеження та надати заключення щодо технічного стану і можливості його відновлення. Надати орієнтовну вартість виконання проєктно-кошторисної документації і вартості самих будівельних робіт. Це надасть нам оперативно ініціювати перед Кабміном питання виділення додаткових субвенцій з фонду ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації. Нагадаємо, вночі 18 жовтня окупанти вгатили ракетою С-300 по п'ятиповерхівці у центрі Запоріжжя. В той день загинуло 5 людей, ще 5 дістали поранень. Нині травмовані перебувають у міських лікарнях. Їхній стан стабільний, сказав Юрій Малашко.